Звісно. Будь ласка, та, Денисе, як ви слова Арахамії сприймаєте? Не вся фракція підтримує Венедіктову тут? Ні, ну, наскільки я знаю слова Арахамії, він чітко сказав, що це його виключно власна позиція з цього приводу щодо публічної заяви. Я ось на що хотів би звернути увагу. Коли людина, ну, такого рівня, як генпрокурор, робить такі заяви, то це, звичайно, означає і певний публічний контроль за втіленням тих чи інших обіцянок, тих чи інших висловлювань. Тому я думаю, що пані Ірина Венедіктова взяла на себе такі серйозні публічні зобов'язання перевірити досить складні для розслідування справ. Якраз контроль з боку суспільства і публічністю і має стати тим запобіжником для того, щоб такі справи, в незалежності від того, яких прізвищ вони стосуються, дійсно доводилось до кінця і процесуальні рішення приймались виключно на підставі закону.